21 червня до поліції надійшло повідомлення від мешканки Шпули про те, що її 10-річна донька пішла до магазину та довгий час не повертається додому. Оперативникам карного розшуку вдалося встановити, що до дівчинки, яка поверталася з магазину, підійшов незнайомий і запропонував піти з ним до місцевого будинку культури. У приміщенні, де нікого не було, зловмисник вчинив насильницькі дії щодо дитини, внаслідок яких вона померла. Аби приховати вчинення злочину, чоловік намагався сховати тіло потерпілої. За результатами проведених слідчих дій та розшукових заходів, правоохоронці оперативно затримали 33-річного молодика. Пам'ятаю, що мої руки на її шиї, вона мовчить. Ви раніше з цією дівчинкою були знайомі? Ніколи. І не бачив, і не знав. Якби повернути час, я цього ніколи не зробив. І за сьогодні, за сьогоднішній день я не можу дати собі відповіді, чому я це зробив. Що стало якимось фактором? Я не знаю. Таке ніколи не прощають. За фактом вбивства малолітньої дитини відкрито кримінальне провадження. Та за погодженням Черкаської обласної прокуратури зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні злочину. За даний злочин передбачена максимальна відповідальність – довічне позбавлення волі.